Продуктові набори для біженців формують волонтери Червоного Хреста у Кропивницькому. Безоплатно їх роздають біженцям, які були вимушені тікати від війни. Продуктовий набір входить в мінімальну кількість продуктів, які людині потрібно на день-два. Це масло, олія, згущене молоко, два види, консерви, вермішель, спагеті, овсянка, цукор, печиво і чай. За кілька днів в організації роздали понад 400 таких харчових наборів. Аби отримати пакунок, треба пред'явити паспорт. Вартість продуктового набору близько 400 гривень. Входять туди всі необхідні продукти, щоб приготувати, їсти. Додатково до цього продуктового набору ми даємо, якщо в сім'ї є діти малі, даємо додатково ще дитяче харчування і засоби гігієни. Також допомагають біженцям одягом та взуттям. Їх можна отримати як в обласному осередку Червоного Хреста, розташованому по вулиці Гоголя, так і в міському на вулиці Архангельській. Довідки за телефоном, що на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.